починається. Я якийсь коротко можу сказати, що вже в 2008 час обговорення народжується. Україна, так. І це прекрасно. Що навіть найтемніші, які вивчали, які виховувалися інших ідеологів, інші ідеологи, інші герої, ідеали, може зайняти в інтернет, почитає, хто ж знав його, як він жив, що він сповідував. І, напевно, технічні моменти, які... Чи спевнити часу, ми дійдемо до цієї справжньої української істини. Ти повертаєшся до дуже вдячний всім тим, хто долучився до створення цього прекрасного мала. Ні, це я виділяв. Це і художники, до речі, я не знаю, що ми з автор цього портрету, Артур Альонов. Я можу сказати лише одне. Коли ну, по-перше, той порівний час, дуже цікава думка, що на той час я можу лише проголосувати, що всі вважалися оплотом русської ідеї всього. Українська революція відбулася вопреки. Це думка багатьох історіків, тому що після російського чистого різного штибу було дуже багато. Деякі жалобили, деякі казали, що з одного боку була не освічена, цікава. Але вони перебуваються всяким різним.